Декоалюмінієве суцільне дном 780 на 580 мм торгової марки Бріліс. Деко виготовлене за європейськими стандартами з харчового алюмінію марки 3003 товщиною 1,5 мм. Алюміній має хорошу теплопровідність, що забезпечує рівномірне пропікання, легко нагрівається та швидко охолоджується, завдяки чому економить електроенергію. У деко є 4 борти висотою 10 мм, загнуті під кутом 45 градусів. Кути зрізані, завдяки чому пекарські листи легко складаються один в один, що є економією робочого простору. Їх легко очистити від бруду, легкі та зручні у використанні, розраховані на робочу температуру 400 градусів Цельсія. Широко використовується на пекарнях та хлібзаводах для випічки хлібобуличних виробів, печива та інших виробів з тіста.